Десятки містян та гостей краю зібралися на вже традиційному святі музики, приуроченому до Дня Незалежності України. Щороку 24 серпня прихильників власної творчості на центральній площі міста збирають учасники вокального колективу «Бревіс». Зайду дівчину, карі очі, чорні брови, перейду, небистрі ріки і вечері. Один тільки колектив сам зміг зробити так, щоб зібрали стільки людей, щоб вони просто, як знаєте, покайфували. Я кайфую, я просто тую зараз слухаю. Я думаю, що це чудово, що люди можуть послухати саме їх зараз в такий прекрасний день, вечір. Музиканти кажуть, не оминають увагою жодне державне свято і завжди намагаються організовувати відкриті концерти. І додають, з року в рік глядачів на святі тільки більше є. Саме ці свята вони об'єднують всіх українців, і за останні роки Україна стала більш такою об'єднаною. І саме такі свята, які можуть об'єднати весь народ заради нашої країни, заради нашої неньки, ми робимо ці концерти. Я лише недавно долучився до цього колективу, і сьогодні було надзвичайно приємно виступати і бачити так багато людей на цьому концерті. І я дуже радий, що «Бревіс» долучається до цих заходів, і ці заходи є безкоштовні. За виступом гурту глядачі спостерігали більше 3 годин. Музиканти виконали понад 20 композицій власного аранжування. Серед них – обробки українських народних пісень, твори відомих українських артистів. Не обійшлося й без гімну України. Звичайно, ми кожен раз готуємо виключно українську музику. Ми обожнюємо українські пісні, український фольклор, українські сучасні пісні наших неймовірно талановитих співаків України, які можуть конкурувати легко з Лос-Анджелесом. Голлівуд там віддихає порівняно з нашими крутими виконавцями. Ми стараємося рівнятися до них. Присутні довго не хотіли відпускати зі сцени артистів, тож концерт завершився майже опівночі. Учасники колективу кажуть, любов та підтримка публіки допомагає не зупинятися на досягнутому і завжди рухатися тільки вперед. Тож пообіцяли, що вже найближчим часом приємно здивують прихильників власної творчості.